Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Гість нашої студії – головний спеціаліст Пирятинського районного сектору Управління Державної міграційної служби України Полтавської області Наталія Неживенко. Вітаю вас, пані Наталію. Я вас також вітаю, дуже приємно. Пані Наталію, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, врешті-решт, що таке є біометричний паспорт? Які його види і взагалі для чого він потрібен нам? Біометричний паспорт – це документ, який містить якісь біометричні дані особи. На даний момент в Україні вносяться такі дані, як відбитки пальців, фотозображення та підпис. Біометричні документи бувають як внутрішнього зразка, так як ми раніше назвали внутрішній паспорт. Зараз він став видаватися в формі ID-картки, так і для виїзду за кордон паспорт. Що той паспорт є у нас біометричним. Таке питання, які переваги цих як внутрішнього, так і закордонного паспортів перед звичайними паспортами старого зразка? Ну, якщо брати ID-картку, то вона більш захищена. Тобто там мається більше, ніж 10 ступенів захисту. А от внутрішній паспорт в формі книжечки, він не захищений взагалі. Його можна підробити, в принципі, навіть в домашніх умовах. Тому от зараз найбільш захищений – це ID-картка. Закордонний же паспорт має свої такі, зокрема, основні привілегії – це подорожування в країни Європейського Союзу по безвізовому режиму. А таке запитання, якщо у вас нема біометричного закордонного паспорта, чи можете ви виїхати до країн ЄС? Так, вже ж можна виїхати, але для цього вам потрібно обов'язково звернутися до візового центру або в консульство для отримання візи. Тобто, лише, скажімо так, лише за наявності візи можна виїхати по-старому? Ну, так, взагалі, закордонний паспорт без біометрики, він йде на тих же самих умовах, які були до цього. Тобто, їздимо так само в усі країни, як їздили до 2016 року, коли ми заключили угоду з Європейським Союзом. Якщо їдемо в якісь країни ЄС, ми відкриваємо візу. Якщо їдемо в країни, там, наприклад, Турцію, Єгипет, які полюбляють наші співвітчизники, ми можемо просто їхати по закордонному паспорту, звичайно. А от яка вартість виготовлення цих паспортів? Адже ходять такі чутки про те, що вони коштують і 800, і 900, і 1000, і 3000 гривень. В кожному відділі по-різному. Чи правда це? І яка взагалі? Чи є якась фіксована вартість цих паспортів? Так, в міграційній службі є фіксована вартість. Вона встановлюється постановою Кабінету міністрів України номер 770. Це, зокрема, для закордонного паспорта коштує він в звичайному порядку, якщо в регламентному оформляти, він коштує 557 гривень 32 копійки. Якщо в терміновому, він коштує 810 гривень 32 копійки. В усіх підрозділах абсолютно ідентична ціна. Немає якихось там збільшень, зменшень. А от також говорять про те, що маються величезні черги на отримання біометричних паспортів, як ID-карток, так і закордонних паспортів. Чи дійсно це так і чи дійсно у нас, Пирятині, маються такі черги? Взагалі в Державній міграційній службі справді черги існують. Зараз з цим активно борються всі. Але от в нашому безпосередньо Пирятинському районному секторі таких великих черг на даний момент немає. То люди спокійно підходять і оформляють собі закордонний чи ID-картку. А от в процесі від його оформлення документів до отримання на руки, який час проходить? Ой, досить довгий. Так, як, наприклад, ID-картка, то, в принципі, без затримання йде. От, якщо не терміново оформляється особою, то вона виготовляється протягом місяця, якщо терміново – протягом 2 тижнів. А от за кордонними паспортами, на жаль, поки що йдуть деякі затримки. Так як велика кількість осіб подають документи на отримання закордонного паспорту, і політехкомбінат України, який один друкує на всю територію України ці паспорти, на жаль, не справляється зі своїми такими безпосередніми обов'язками і не можуть вчасно видати і надрукувати дані паспорти. Тому є так, затримка справді існує. Зараз вона активно зменшується, цей період затримки, так як закупили політехкомбінат України нову установку, яка друкує, то зараз стараємося прийти в ті норми, які вказані в законодавстві. Пані Наталію, а от як діти можуть отримати біометричні паспорти? І чи взагалі вони мають право отримувати такі паспорти? Якщо так, то на яких умовах, які підстави, з якого віку? Можете розказати нашим глядачам? Це ми зараз спілкуємося про закордонні, так розумію. Так, для виїзду закордонного. Як і для закордонного, можливо, як і внутрішні також розв'язати? Ну, от, почнемо з внутрішніх, тому що це менш обширна тема. Внутрішні паспорти отримують дітки, яким виповнили вже 14 років. Зокрема, це обов'язково є умовою для, наприклад, подачі на ЗНО. Тому я рекомендую усім діткам обов'язково отримати паспорти, звернутися до нас.
От, а закордонні паспорти видаються з народженням, так як в нас заключена угода з Європейським Союзом, відповідно до якого подорожують і батьки, і дітки в нас по біометричним документам. З народження видається паспорт до 16 років, він терміном іде на 4 роки, після 16 років на 10 років. Але ж також, якщо, наприклад, дитинки виповнилось цього місяця і оформляли закордонний паспорт, може виникнути потреба в оформленні повторного закордонного паспорта в більш короткі строки, так як трішечки дитинка змінюється. Якщо буде досить великі зміни, то прийдеться раніше звернутися до нас для отримання нового закордонного паспорта. А от ви говорили про те, що фактично закордонний паспорт без біометричного чіпу та разом із ним мають приблизно рівні права за виїзді за кордон, так? А от як чи можна отримати закордонний паспорт і біометричний закордонний паспорт, якщо вже є звичайний закордонний паспорт? Старого зразку, ну, скажімо по-перше, так. Трішечки різні вони все-таки. Привілегія є з біометричним документі, так як ми все-таки ж без візу країни можемо подорожувати по ньому безпосередньо в туристичних поїздках і не витрачати кошти на відкриття візи. От, і так вже ж можна оформити два закордонних паспорта. Тобто в особи може бути попередній закордонний паспорт, той, що являвся небіометричним, і оформити собі спокійно, звернутися до нас біометричний документ. Так як відповідно до законодавства України, громадянин України має право мати до двох закордонних паспортів. Тобто більше вже ж він не зможе отримати, чим два. Але два – це допустима кількість. То звертається, спокійно оформляє і подорожує як по одному, так і по іншому документу. Але якщо це буде не біометричний документ, він подорожує по тим умовам, які були до заключення згоди з Європейським Союзом. Якщо ж біометричний документ, то значить подорожує на тих умовах, які вже у нас на даний момент існують. А от повертаючись до теми дітей, чи може отримати дитина закордонний паспорт біометричний, якщо один із батьків є іноземцем? Так, а вже ж можна, але потрібно обов'язково потурбуватися і прийти зараніше до нас для отримання довідки дитинки про належність до громадянства України. Спочатку встановлюємо належність до громадянства України дитинки, і потім вже ж по цьому ж довідочці оформляється закордонний паспорт. А якщо дитина в українській сім'ї народилася за кордоном, як порядок тут отримання такого ж самого паспорту? Порядок тут схожий, тобто потрібно пред'явити свідоцтво про народження дитинки, потрібно, щоб обов'язково хтось один з батьків прийшов зі своїм паспортом, дитинка, якщо там їй виповнилось більше 12 років, або фотокартка дитинки, якщо до 12 років. І от тут вже трішечки відмінність появляється. Якщо це в нас в Україні народилась дитинка, вони просто приносять свідоцтво про народження. Якщо ж дитинка народилася за кордоном, вони обов'язково повинні принести свідоцтво про народження з перекладом, нотаріально завіреним. Тобто спочатку вони звертаються в відповідні організації, які займаються перекладами, оформляють переклад і приходять до нас. А от також багато розмов ведеться щодо обов'язковості заміни старих паспортів книжечками на нові ID-картки. Чи дійсно це так? Ні, на жаль, це розповсюджується інформація, якась провокаційна. Для чого це зроблено, поки що не зрозуміло. Але насправді такого не буде і такого немає. Це буде проходити більш природнім шляхом заміни цих паспортів книжечками старого зразка. Обов'язкової заміни взагалі немає. Тобто немає ні до 20-го року, ні до 22-го року, як розповсюджується по Фейсбуку, по інтернету. Такого немає. Книжечки абсолютно будуть дійсні, ними можна користуватися, якщо ж вони в задовільному стані, якщо вони не пошкоджені. Тобто в задовільному стані можна використовувати їх, як і раніше. А як будуть от сама заміна ця природнім шляхом, людина буде там втрачати паспорта, будуть пошкоджувати їх, і з часом саме по собі вони заміняться на ID-картки. Що ж, а на початку ми говорили про те, що до ID-картки вносяться дані щодо дати народження, підпису та відбитків пальців. Так, да, відбитки пальців, фотознімок обов'язково. Фотознімок. Да. А чи виникає особливість з відбитками пальців якихось складнощів чи заперечень з боку тих чи інших осіб? Так, можливо, будуть заперечення, якщо, наприклад, особа, якісь має релігійні свої переконання. Вона може відмовитися від зняття відбитків пальців, саме як з цим і виникають проблеми з зняттям відбитків пальців. Може відмовитися, написати нам пояснення, в зв'язку з чим вона відмовляється, і в неї не будуть відбирати ці відбитки пальців. А це лише для внутрішньоукраїнської ID-картки, чи також дозволяється і для закордонного? На жаль, ні, тільки для внутрішньоукраїнського, так як для закордонного
В зв'язку з тим, що ми повинні виконувати угоду з Європейським Союзом, такої привілегії немає. От для внутрішнього можна, а для закордонного, вже хто хоче подорожувати, повинен згодитися вже на ті умови, на які є. Я зрозумів. А от на який термін видаються той самий внутрішня ID-картка і закордонний паспорт? От терміни різні. Якщо закордонний паспорт беремо, то діткам до 16 років він видається, я ж повторюю, на 4 рочки. Після 16 на 10 років видається паспорт, і кожні 10 років потрібно заміну, якщо планує особа далі подорожувати. ID-картка також має термін. В загальному це термін 10 років, але особа, яка вперше отримає, наприклад, 14 років починають отримати, то вперше видається на 4 роки паспорт, подальшому на 10 років. Чому такий термін вибраний? У зв'язку з тим, що відбуваються фізіологічні зміни якраз в той період з 14 до 18 років, які змінюють нашу зовнішність до неузнаваємості. Ну, практично неузнаваємості, да. Розумієте, у зв'язку з цим і зробили такий термін. А от під час заміни старої книжечки, паспорта книжечкою, на новий зразок, на ID-карткою, чи забирається книжечка? Чи залишається людині, скажімо так, можливо, на пам'ять? Так, обов'язково забирається. Якщо людина подає, наприклад, в зв'язку з непридатністю, чи коли їй виповнилось 25-45 років, вона подає документ, і документ, саме паспорт, книжечка, обов'язково забирається, та й на ближчий час знищується або шляхом спалення, або шляхом подрібнення ця книжечка. Натомість на термін виготовлення паспорта, щоб особа була ідентифікована при потребі, їй видається довідочка, яка посвідчуватиме її. Вона міститиме фотокартку, міститимуть печаті, тобто з цим проблем не виникає. А от у випадку смерті людини, яка вже має ID-картку, як в цьому випадку, які дії родичів із цим? Адже раніше ця карта, старий паспорт здається до РАЦУ, і там уже отримується свідоцтво про смерть. Як із ID-карткою? Абсолютно ідентично, як із старими книжечками. Тобто, здається, ID-картка собі отримується свідоцтво про смерть. Все добре. Тобто тут питань також все врегульовано, ні разу не виникало. Не виникало. То є добре. Пані Наталію, щодо внутрішньопереміщених осіб, як їм отримати ID-картку, паспорт закордонний, якщо їхні старі книжечки вони отримували на території нині окупованих, як Луганської, Донецької області, так Автономної Республіки Крим. Адже всі дані, які підтверджують їхню особу, залишились там. Фактично, у вас же немає ніяких підтверджень щодо дійсності цього паспорта. Так, а вже ж це насправді так, тому особа повинна обов'язково до нас звернутися і пред'явити всі документи, які в неї є в наліччі. Тобто з фотокартками бажано мати, там, наприклад, посвідчення водія, чи то там пенсійне посвідчення, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, всі документи, які можуть допомогти в ідентифікації її особи, пред'явити нам. Обов'язково також заповниться у підрозділі Пирятинського районного сектору запитальничок, в якому будуть вказуватися додаткові відомості, наприклад, про навчання. Якщо є документи, до речі, наприклад, дипломи, також бажано їх з собою пред'явити. Якщо ці дипломи видавалися також на неокупованій території? Бажано, да, щоб було неокуповано, тому що буде проводитись перевірка усіх виданих документів і старатися підтвердити дану особу. На жаль, може продлитися дане розгляд цієї заяви анкети до 2 місяців, якщо це внутрішньо переміщена особа, так як потрібно досить велику кількість запитів зробити і отримати на них відповіді. Але чи були у нас такі у вашій практиці такі випадки? Так, внутрішньо переміщені особи досить часто звертаються, обов'язково для отримання паспортів для виїзду за кордон. Більшість з них все отримують все добре. Бувають відмови, зокрема, якщо особа не співпрацює з нами. Наприклад, ми хочемо якось дізнатися інформацію, телефонуємо їй, але вона, наприклад, не відповідає. От є таке питання, коли ми не можемо ідентифікувати особу відповідно до запитів, і потрібно провести встановлення особи. Проводиться це із свідками. Ми телефонуємо, але особа не відповідає, не хоче з'явитися. Тоді їй може бути відмовлено в оформленні закордонного паспорта. Що ж, дякую вам за вичерпні відповіді. Сподіваюсь, наші глядачі дізналися більше про як нові біометричні паспорти, так і про роботу вашої служби. Можливо, ви хотіли б щось би сказати нашим глядачам? Так, а вже ж, будь ласка, якщо ви виїжджаєте за кордон, будьте обережні, не ведіться на різні вікборди, які обіцяють вам легкий заробіток, звертайтеся в організації, які безпосередньо цим займаються, не якісь підпільні, а які офіційні, щоб не потрапити в якісь ситуації, які можуть загрожувати вашому життю, здоров'ю і поверненню на Україну.
Також, будь ласка, не підтримуйте інформацію, яка містить неправомірну інформацію, зокрема та, що розповсюджується в Фейсбуці, тому що це підриває не тільки якийсь порядок дій наших, але і шкодить нам, в зв'язку з тим, що особи звертаються, створюється натовп, який безпосередньо хоче там дізнатися всю цю інформацію, або взагалі приходять і сперечаються з нами. Тому що дані, наприклад, вони не дізналися з Фейсбука, з інтернету, вони насправді являються неправомірними і невірними, фальшивими даними. Тому, будь ласка, перевіряйте дані перш, ніж розповсюджувати їх на своїх сторіночках. Що ж, пані Наталю, дякую вам за вичерпні відповіді. Шановні глядачі, в ефірі була програма «Актуальне інтерв'ю». Гість нашої студії – головний спеціаліст Пирятинського районного сектору Державної міграційної служби в Україні Наталія Неживенко. До побачення та бережіть себе!